Ну, привіт, Буковина. Привіт, земля, яка дала цьому світу Назарія Єремчука і Мілу Куніс. Друже, по-перше, не Буковина, а Буковина. А по-друге, яка Міла Куніс? Це земля, яка дала світу капронову бабку, коропа в кукурудзяному борошні, завиванець. Що це таке? Зараз ми спробуємо і покажемо вам, що це таке. Але спершу давайте розберемося в тому, що таке Буковина. Let's go! Отже, Буковина – це історико-географічний регіон на кордоні з Румунією, який можна умовно поділити на північну, себто українську Буковину, яка знаходиться на території Чернівецької області, до речі, найменшої області України, і на південну Буковину, яка є частиною Румунії. В цьому епізоді ми покажемо вам їжу Буковини, де смачно снідати, що таке капронова бабка, де їсти дуже дешеву чорну ікру, де готують кур-гриль на апараті за 30 тисяч євро, яка найсмачніша вінтажна піца, ось ця чи ця, Навіть Міла Куніс їла це бутерброд. де готують українські палянички з салом, а де єврейські фаршировані шийки, де віденські шніцелі, а де румунську чорбу, де Ольга, яка переважно живе в Греції, подає тараму і кальмара в паніровці, а де ти таки набрав води в криниці, дістав яйце з-під курки і зробив потрійні налисники з купою начинок. А де їсти маїну з печі, запивати компотом з місцевим чіа, в сенсі з кукурудзяним борошном, де пити коктейлі зі смаком вафель Артек, а де пити компот з яблук та іви. А ще де послухати мужика, який вміє вправно грати музику на шматку пластика, але каже, що то рибна луска. Власне, це Буковина, і вона прекрасна. Смачного вам перегляду! А це Чернівці, і це справжня перлина. Ну таке вже місто ошатне, з архітектурою дивовижною австро-угорською, бруківкою скрізь колоритною. Тут траліки їздять, дівчата фоткаються, діти гуляють натовпами. Кожна стіна нагадує про щось історичне. Ось тут, до прикладу, навчався пан Івасюк. Далекі гори у вечірню годину. А цей славнозвісний буковинський Хогвартс, точніше університет, він просто безмежної краси. І взагалі тут є відчуття, що ти десь в старій Європі. Ну, бо так воно і є. І те, що Чернівці майже 1,5 сторіччя були частиною Австрії та Австро-Угорщини, відчувається, ну, дуже сильно. Отже, це блок сніданковий. Це Бакара. Краще за багаточисельними порадами місце в місті для сніданку з кавою. І ви глядіть, як тут добре. Вітрина нарядна, магазин натуральних вин, ну а десерти зачудуватися можна. Всі столи зайняті, хоч збоку подивитись, хоч зверху. Коротко кажучи, гарно і багатообіцяюче. А ми на кухню готувати дуже сирний омлет. 3 яйця, молоко, міксуємо і на пательню. 2 шматка моцарелли, закрили, перевернули і зробили сирний соус з чеддера та вершків. Омлет, зелень, огірки, щедрий шар сирного соуса, медовий гірчичний соус на салат, різне насіння, зелена олія і 2 принадних тоста. Готово. Оу, є. Це омлет з сиром чи сир з омлетом? Ти бачив коли-небудь стільки сиру в омлеті? Я, до речі, прям не бачив. Мені хочеться спробувати хлібчиком його вимикати. Ну, просто глянь на це. Як тобі? Блін. Взагалі, мені здається, що суперсир – це завжди читінг. Тому що це смачно в будь-якому разі. Коли дофіга сиру. Я знаю, що тільки що зрозумів? Що я все своє життя не докладав сиру в омлет. Тобто, я дуже люблю, коли багато сиру і багато його щедро кладу вдома. Але все одно недостатньо. От тепер я бачу, що можна, більше. Тепер буду брати приклад. Правильний рецепт з Чернівців. Урочисто вітаємо 80% нашої планети зі святом «Ох, бляха». Так, магічне свято Різдва вже через декілька днів і «Ох, бляха», ви забули купити подарунки. Не біда, адже ви можете зайти на Є-каталог – український сервіс порівняння цін онлайн та каталог товарів з різних інтернет-магазинів, який ще з 96-го року допомагає знайти де дешевше і де краще. Отже, ви швидко зможете знайти необхідну категорію, до прикладу, смартфони, а їх же там тисячі. Фільтруємо за обсягом пам'яті, за кольором і навіть за вагою. А потім серед пропозицій різних магазинів обираємо найкраще. І все.
І ви самі, наші любі глядачі, можете отримати подарунок від Є-каталог у святковому передноворічному конкурсі. Будь-що вартістю аж до 40 тисяч гривень. Ходіть за посиланням і напишіть відгук під будь-яким товаром, яким ви користуєтесь. І це і буде ваша можливість виграти подарунок. Хай щастить! А тепер блок стрітфуд. І на першій шпальті у нас легенда легенд – мальва. Добрий день. Доброго дня. Можна нам гарячий бутерброд мальва? Це бутербродишна. Отака кроха, штук 6 столів, бар, праски в стінах, експонати якісь похилого віку, вітраж психоделічний, телек, несправжній камін і справжня перлина Чернівців – гарячі бутерброди із домашнім томатним соусом. Грам 350. Знаєте, в кожному місті є своя гастровизитівка. В Києві, наприклад, це перепічка. От в Чернівцях всі знайомі казали, що оцей бутерброд – це прям, це легендарна страва, і її тут кожен в дитинстві їв, та й не в дитинстві в цілому. Цьому закладу знаєш скільки років? Років 20, напевно. 30 років. 30. І цей бутер тут готують з самого початку, з відкриття. Він не змінювався. Тобто люди наловчились, да, робити це. Це ж піца. Це піца? Це піца. Це піца. Тобі нічого не нагадує, окрім піци? Ніякий мережевий стрітфуд? Так, звісно. Це харківський буфет. Це піца з харківського буфету. Ні, мені нагадує Фарнетті. Пам'ятаєте Фарнетті? Ларьочки були по всій країні, і потім вони якось загнулися. Мені здається, що Фарнетті підтирили оце тут. Це харківський буфет. Ну, добре. Напевно, це... Ні, знаєш, що це? Це польська запіканка. І один з головних польських стрітфудів – це отакий шматок хліба з купою всього. Називається запіканка. Окей, давай просто зійдемося на тому, що це чернівецьке мальва і крапка, а не Фарнетті, не запіканка і не все інше. Що, як тобі? Мені смачно. Капець. Скільки це коштує? 65 гривень. Це топчик. Це 65 гривень, можна наїстися. Ой-ой-ой, ми сьогодні кайфушничаємо з тобою по повній програмі, да? Це правда. Просто уявіть, от покоління, навіть декілька поколінь людей виросло на цьому бутерброді в Чернівцях. Можливо, навіть Міла Куніс Їла цей бутерброд? їла цей бутерброд. Своїм ртом Міли Куніс? Міла Куніс своїм ртом їла цей чернівецький бутерброд. А тепер його їмо ми? А тепер цим ртом вона цілує Ештона Катчера. Тобто ми через один бутерброд цілували Ештона Катчера? Вау. Ештон. Хто куди, а ми знов по піцу. Оту саму, архаїчну з нульових, яка є в кожному місті. Отже, це стара піцерія Піца Парк. Вона насправді добряче оновлена і старожилу в ній одразу не вгадаєш. Але то тільки до моменту, поки на вашому столі не опиниться ось це. Піца з сиром та ковбасою. Ентоні, тобі не здається, що ми з тобою вже стаємо експертами в оцих вінтажних піцах, які ми куштуємо по всій Україні? Шановний глядач, напевно, запитає, а чому ви постійно куштуєте одні й ті самі піци? Насправді, такі місця, вони супер важливі для того чи іншого міста, бо на цих місцях реально зростали покоління людей. Тому ми не можемо їх просто не показати. Це Мішина взагалі ініціатива, зазвичай. Слухай, я маю відмітити одразу, що порівняно з іншими архаїчними піцеріями, дивись, скільки тут ковбаси. Вона прям стерчить з усібіч. Тобто тут її не пожалкували. І я це відчуваю одразу, навіть не куштувавши. Друзі, серйозна ковбасна аналітика тільки для вас. Так. А ти глянь, скільки її всередині. Мені смачно. Смачно? Дуже багато ковбаси. Більше, ніж в інших таких піцерійках. Багато сиру. Навіть не знаю, що ще коментувати. Це мій коментар. Лайк.
Насправді, скільки б ми не описували смаки, є одна річ, яка красномовніше, ніж будь-які слова. Зжер, все. Які ще коментарі тут потрібні? Щось з кількістю стрітфуду у нас цього разу не склалося, бо ось це було все. Але склалося з усім іншим. І на черзі у нас блок ресторани. І ми прийшли ось в таку красу. Це кафе Матьє. І я хочу, щоб у мене під домом теж таке було. Та думаю, всі хотіли. Ну бо вишукано, сучасно, затишно. І поїсти, і попрацювати, і естетикою насолодитися. Бо естетично все. Від дизайну Дениса Зазубика і до різних звабливостей на вітрині. Дуже стильно золото. І ця картина, вона просто мене прям вражає, як вона виглядає класно. А тепер до столу. Міш, що це таке? Що саме? Оце. Це ікра. Ти не бачиш? Я бачу, це чорна ікра, це ж купа грошей. Це чорна ікра. Це не купа грошей. Ти коли-небудь чув про пінагору? Пінагору? Пінагору. Що це таке? Це риба. В неї є ікра? В неї ікра, і знаєш, яка вона? Чорна? Вона чорна. І знаєш ще, яка вона? Друга її якість. Вона дуже дешева. Це бутерброд з чорною ікрою, який коштує 150 гривень. З єдиним нюансом – це ікра не осетрини, не білуги, це ікра пінагори. До речі, пінагора – це дуже стрьомна риба. Вона прям, уродська. Просто вбийте в Google, або ми вам зараз допоможемо. Це риба урод, яка дає отаку чорну ікру за 150 гривень. Давай тепер спробуємо. Я ніколи не коштував. Ти чорну ікру коли коштував? Боже, чому ти так ображаєш риб? Що за риба урод? Ти А серйозно? у вас є якісь стосунки з цією рибою? Чувак, просто Ти ж казав, вони знайомі. UA тебе порвуть просто За пінагору? за рибу урод. Та господи. Слухай, є риба капля. Ти бачив коли-небудь рибу каплю? Вона взагалі супер урод. Вона теж дає ікру. Що, невже мене UA Animal це за рибу каплю порвуть? Скажи мені, будь ласка, ти коли востаннє чорну ікру куштував? Я давно, звісно, але я не фанат чорної ікри. Зрозуміло. пробуй. Так. Пахне таранкою. Слухайте, до речі, непогано. Вона дійсно схожа на таранку. По запаху і по смаку теж. Але від бутерброда з чорною ікрою тут є хліб і масло, і тому воно, в принципі, віддалено нагадує. Ну і є рибний смак. Тому за 150 гривень плюс я б взагалі його просто замовляв, отак от хлап і просто сидів. Да. Цілий день. Я просто нехай всі заходять і знають, наскільки я елітний. Я такий. Слухай, це працює, напевно, з туристами, але я думаю, що всі місцеві знають, що це дешманський бутерброд за 150 гривень. Та ніхто не знає. Ти думаєш, що ти побачиш, що бутерброд з ікрою пінагори. Я коли побачив цю назву, я подумав, що це типа з тапіоки зроблені шарики, а виявилося, що це риба. Дай спробуємо. Ну, норм взагалі. Чесно кажучи, якщо б ти поклав сюди чорну ікру, мені здається, що я б різниці не помітив. Що скажеш? Я вважаю, що це коштує 150 гривень. Це норм. Плюс надбавка за люкс, я думаю, можна було б 250 поставити. Люди цієї країни, ті, які, як і я, люблять готувати. І просто так, і на свята. У вас же була така ситуація, коли вам треба ще купу всього приготувати? До святкової вечері залишилося лише декілька годин, а ваші близькі роблять отак. О, прикол. Качка з апельсинами буде? Я готую запечену курку, як любить моя мама. Ну, добре. Ну, а вареники з капустою? Сьогодні в меню вареники з картоплею. Ну, добре. А Антон, я звідси бачу, що ти не дочистив мінару. злий якийсь. Власне, коли треба готувати багато і швидко, а додаткова пара рук у вас так і не виросла, то я роблю ось так. Заходимо у додаток Bolt Food. У пошуку можемо обрати страви типу вареники з картоплею. А як не знаєте, що обрати, то ми зробили для вас підбірку. Обираємо «Міша Кацурін рекомендує» і ось, дивіться, я вже все посмакував наперед і воно точно смачне. Замовляйте доставку, вводіть промокод і отримуйте 40% знижки на перше замовлення. Посилання залишили в описі під відео. Далі ми попрямували в хату.
Це дерев'яно-вовняний ресторан, який у нас сьогодні ілюструє саме українську буковинську кухню, і тут ми приготуємо паляницю. Дивіться. Лід, уламки дріжджів, борошно, опара, сало та часник конфі. Закидаємо в тістоміс лід, опару, борошно та дріжджі. З цього вийдуть отакі булки. Далі ми кучеряво наріжемо сало на слайсері. За цим візьмемо тісто, обваляємо в кукурудзяному борошні, розімнемо його, викладемо на деко і відправимо в піч. Буквально 10 хвилин і все. Вкриваємо салом, яке одразу починає підтоплюватися, розрізаємо ножицями, розміщуємо часник на кожному слайсі і, власне, все. Це готова страва. Оу, я. Дякую. Будь ласка. Це піца. Знову. Дуже незвичайно. Хліб, топлене сало, часник конфі. Так. Насправді маю вам зізнатися, що я завжди уникаю часника конфі. По-перше, що таке конфі? Будь-який продукт довго томиться в олії. Довго може зберігатися і набуває в випадку з часником солодкий смак, і олія забирає всю гостроту, різкість, ароматику, і він стає зовсім несмердючим, скажімо так. Але мені все одно якось від того, щоб цілу часничину з'їсти, стає трошечки зле, тому я ж кажу, я і уникаю цього, а зараз я уникнути не зможу, оскільки мені треба вам все це показувати. Чомусь мені трошечки гедезно, хоч це і неправильно. Бо моя робота – куштувати все і завжди. Ну, хліб і сало дуже смачно. Солона хрустка, жирна, приємна. Тепер чесничок. Ну, мені все ж таки більше подобається свіжий чесник, я його розумію, я його не боюсь. Хоча це теж прикольно, він така солодка чесникова пюрешка, яка десь здаля відгонить спогадами про те, що це все ж таки чесник. Ну, прикольно. Така українська автентична, точніше, українська не автентична піца. Хто? Спробуй. Може, розмажеш? Це закуска? Скажи мені. Я думаю, так. Не знаю, чи помітив ти чи ні, але тенденція в різних містах України будувати українські ресторани, які не є шароварщиною, а які є стильним таким твістом на українську кухню, як цей ресторан, де просто стильно знаходитись. Ця тенденція, вона збільшується і збільшується. І це супер приємно, тому що українська культура, вона може бути не шароварною, а естетичною і сучасною. Давай так, вона в принципі не шароварна, просто в якийсь період часу українські підприємці, які дуже хотіли сподобатися пересічному туристу, почали випячувати якісь самогони, каліни, ці шаровари і так далі. І з'явився цей неприємний тренд в шароварних ресторанах. Зараз його дійсно нема, ніхто їх не відкриває взагалі, майже. Це неймовірно приємно. Перший хто був? Що? Київ, мені здається. Певно, що. З української хати ми вирушили сонячними і такими чудовими Чернівцями до наступної локації, але дорогою нам трапився незвичайний музика, і ми трошки пригальмували. Що це таке? Это русская от рыбы. А, Рыбий швея. чешуя. Когда мне было 11 лет, я придумал этот инструмент. Во сне. Вот. Вначале так получилось вот. Потом ставлю сюда, между нижними. Губы и зубы. Дую. Смачиваю верхней губой. Слюной. О. И дую. Все зависит от давления воздуха. Высокое давление, низкое. Цікавий дядько і його інструмент. А тим часом вирушили ми у віденську кав'ярню, яка сьогодні проілюструє нам австро-угорський гастрономічний вплив на Буковину.
Ось така вона чопорна і аристократична. Скатертини білі, стільці з гнутого дерева, дерев'яні стелі, кахлі нарядні, картини на стінах і на стелях, вітрини солодко-звабливі. Колоритно, коротко кажучи, тут. Дуже колоритно. Ми прийшли в ресторан «Віденська кав'ярня», і це не просто так. Справа в тому, що Чернівці майже 1,5 сторіччя знаходилися у складі Австро-Угорської імперії, і це відчувається зусібіч. Цей вплив дуже сильно очевидний буквально в кожній будівлі в центрі міста, і, звісно, він також очевидний в гастрономічних впливах Австрії, Австро-Угорщини на місцеву кухню. Отже, ми тут для того, щоб приготувати справжні віденські шніцелі. Ходімо на кухню. В складі шніцеля теляча вирізка, борошно, яйця, панірувальні сухарі, сіль, перець, соєвий соус. Очищуємо м'ясо, вкриваємо плівкою і відбиваємо. За цим приправляємо сіллю, перцем, змащуємо соєвим соусом і обвалюємо в борошні зусібіч. Тепер розбиваємо і перемішуємо яйця. Купаємо в них шніцель, після чого добряче засипаємо його панірувальними сухарями. Далі приймаємо термальні ванни в розпеченій олії, по готовності зливаємо масло, викладаємо на тарілку, лимон обіч, кунжут зверху та й все. Ну, їсти. Віденський шніцель. У мене є лише одне запитання. Що на цьому віденському шніцелі робить кунжут? Відповідь, судячи з усього, я не отримую, але він тут. Бам! Бачите, який я сьогодні екстравагантний. Смачно. Я люблю відбивні біточки, схабову, шніцель. Насправді цікаво, що всі намагаються якось переназвати цю страву на свій лад. Але в цілому це ж не змінює суті. Це м'ясо в паніровці. І це завжди смачно. Нещодавно я готував шніцель вдома. І коли моя дружина побачила, яка кількість олії необхідна для того, щоб ця страва опинилася у неї в тарілці, вона так чисто для приліччя з'їла шматочок і сказала, що більше ніколи в житті не буду їсти шніцель, тому що це отрута. Я не знаю. Я ставлюся простіше до їжі. Сподіваюся, ви також. І зараз я вам це докажу. Точніше доведу. Смачно. Шніцель прекрасний. Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню Спанжест. Ми продовжуємо гастрономічну історію Буковини єврейською кухнею, по яку ми прибули в ресторан Ріта Стейнберг. І ви подивіться, як тут вишукано і затишно. Купа книг, стара цегла, зелень навісає зі стелі сталактитами. Ну дуже тут гарно. Ой, ну нарешті. Нарешті у нас єврейський заклад в програмі. А чому ми сюди прийшли, Антон? Тому що єврей? А ще? Тому що Чернівці єврейське місто? Тому що Чернівці дуже єврейське місто. Тому сьогодні ми будемо їсти фаршировані курячі шийки. Це єврейська страва? Мені здається, що навіть питати дивно, коли ти чуєш фаршировані курячі чи гусячі шийки, одразу стає очевидним, що це єврейська страва. Не знаю, мені очевидно чомусь. А ти кокетничаєш? Кокетничаю. А можна нам шийки? Можна, Антон. В складі шийок курячі стегна, печінка, серця, цибуля з чесником, кумин, чорний перець, тім'ян, манка, копчена паприка та сіль. Шийки тут нині роблять із стегна курки, бо раніше робили з гусей, тому що у них є довга шия. А у курки шия поскромніше, але гуси дорогі і їх мало, а курей маса. Тому шию утворюють зі стегна, як Єву. Для початку ми зваримо курку з цибулею, потім зваримо серця та печінку, за цим посмажимо нашатковану цибулю. Далі порізали серця і до них через м'ясорубку пропустили хліб та цибулю. Тепер розбиваємо сюди ж яйце і долучаємо кумин, копчену паприку, тім'ян, чорний перець, манку та сіль.
Після цього всього ми беремо курячу шкіру зі стегна, розміщуємо на плівку, формуємо котлету з начинки і в цю шкіру її тендітно загортаємо. Тепер загортаємо ковбаскою на шкурячий стрижень у плівку і в духовку. Плівку зняли, нарізали і рухаємось далі. Гамселимо ножем огірок, нарізаємо, закидаємо в миску, духопелимо часник, шаткуємо і до огірків. Дрібно кришимо кріп і туди ж. Олія, сіль, перець і перемішати. Викладаємо пюре, зверху ложку гірчиці, потім гірчицю в зернах, далі нашу шийку, огірки та зелень. Готово. Це ваш хелзер. Дякую. І бабагануш. Побагано. Дякую. Боже, Смачного. Дякую. Дякую. До речі, називається він хелзень. Тобто є хелзень, а є фастфудень. Джанкфудень. Джанкфудень. Хелзень і джанкфудень. Ну, це американський джанкфудень. Да. Прям якось святково виглядає. Да. Мені подобається ця золотава облямовка на посуді. До речі, ви помітили, що Міша вивчає українську мову і постійно вставляє якісь такі карколомні словечки. Асам. Давай, про шийки. Буквально перший байт, і мені вже так смачно, я тільки поклав у рота, навіть не встиг розкусити. А прям вже має дуже смачна скоринка, хрустка. Дуже смачні серця печінка. Я люблю, в принципі, дуже сильно і тушковану печінку, і смажені серця, всілякі шашлички з сердечок. А тут ще й така класна гірчиця в зернах, і воно все, і пюрешечка, боже. Що ти скажеш? Що я скажу? Ну, по-перше, Міша Кацурін – любитель печених сердець. Це, звісно. Тушкованих? Хто зрозумів. Я скажу, що це реально єврейська страва. Я не можу назвати її суперсмачною. В сенсі, вона тут класно приготовлена, але сама страва по собі, не знаю, я б не назвав її суперсмачною. Вона як все єврейське. Утилітарна, проста. Я тебе не розумію. Так часто. Мені прям сильно смачно, мені прям 4. Да? Да. Тобто мені не утилітарно, мені вишукано, смачно, ніжно. З одного боку хрустко, з іншого. Класні смаки. Прям. Мені вау. Я б не сказав, що це дуже сильно просто. Слухай, тут фарширували. Фарширування. Це ж тобі не просто кинув гречку і зварив, як ти любиш. Це прям биті огірки, ніфіга собі. До речі, дуже смачні. Пюре класне. Окей, якщо тобі щось не подобається... Мені це смачно, мені це 3. І остання гусочка пішла мені у рота. Гусочка? Чому гусочка? Я хочу сказати, що тут був особливий гість. Це президент Зеленський. Особлива сторінка історії цього закладу. Його автограф навіть висить, звісно, перед входом у цей заклад. І тут страшенно пишаються цим візитом і те, що Володимир Олександрович дуже довго сидів і їв. Тобто йому, скоріш за все, сподобалось. Тож, якщо у вас буде сильна туга по єврейській кухні, радимо цей заклад. Ми хочемо продовжити тему єврейських закладів, але зайдемо з іншої сторони. Зі сторони шаурми, а точніше шаварми. Тутешня поважна називається шаві. Ну і це вам не якийсь маф. Тут все класно і стильно зроблено. Глядіть фасад який, а інтер'єр який вигадливий. Все класне, модне і все таке. А шашлики, які смажаться, діти, здається, воліють з'їсти тут все разом з грилем та кухарем. Ми замовили класичну шаву, і ось як це. Мазіки з шрірачою, салат, томати, мариновані огірки, шашлик курячий з зірою, карі, куркумою, ще трюфельний майонез зверху, загортаємо і смажимо на соняшниковій олії. Ти зрозумієш, чому взагалі тут всі ці єврейські написи і взагалі вся ця єврейська естетика? Слухай, не маю гадки. Розкажи, будь ласка. Ні, насправді просто, я думаю, ні для кого не секрет, що Чернівці – це супер єврейське місто було. Десь близько 50 будівель тут було збудовано євреями. Але зараз більшість євреїв емігрувало в Ізраїль і залишилась єврейська шаурма, наприклад. Дивись, зараз ти ще хвилину потрандиш, і єврейської шаурми тут вже не залишиться. Тому що я її з'їм. Давай, ну як тобі? Не дурно. Да? Не дурно. Тому що заклад дуже стильний. Тримай. Що скажеш? Ну, 3, смачно.
Да, лафа смачна, хрумка, засмажена, жирна. Сира багато, курка досить непогано маринована. Гарно, смачно. Я тут насправді так примружився на сонечці. Мені так гарно. Сонце світить в око, шаурми наївся. Кент поряд. Все супер. Мені навіть 4. Знаєш чому? Тут є, знову ж таки, якийсь гострий смак, який дуже прикольно лоскоче тобі горло. Після смак, знаєш, такий фльор. Блін, смачно, реально смачно. Не буду сперечатися. Ну що, тобі було смачно? Я вітаю тебе. Гарно. Ти йди, а я ще поїм. Можна я з тобою посижу? Тільки не їж Добре. мою шаурму. Ми продовжуємо екскурс мультикультурною гастрономією Буковини впливом Румунії, з якою у Чернівецькій області є спільний кордон. І за ілюстрацією цього впливу ми прийшли в панську гуральню. І знаєте що? Цей ресторан просто велетенський. Тут стільки залів, якихось приладів для дистиляції, пляшищ з міцними рідинами. Вражаючий розмах. А зараз ми приготуємо румунську чорбу. Беремо курку, моркву, перець, цибулю, селеру, часник, сметану, яйця, кріп, петрушку, копчену паприку, лаврове листя, чорний перець та сіль. І поїхали. Присмачуємо курку сіллю, перцем і лавровим листям. Далі нагріваємо каструлю і спершу обсмажуємо курку на олії. Тепер шаткуємо перець, моркву, цибулю і засипаємо все туди ж. Також поріжемо і додамо коріння селери та копчену паприку. Перемішали, залили в воду і залишили на 1,5-2 години мліти на маленькому вогні, періодично знімаючи шум. За цим у нас сметана, жовтки та сіль. І ми все це міксуємо. А зараз нам треба залити це все в суп. Але щоб не було комочків, ми спершу навпаки додамо трохи супа в сметану, щоб нагріти. Перемішали і перелили. 20 хвилин найвариться, а ми поки наріжемо зелень та чесник і відправимо їх в каструлю. І готуємо ще 15 хвилин. Все, готово. Чорба. Дякую вам. Тут є оцет, слана олія і сметана. По бажанню можете додати. Дякую. Смачного. Дякую. Оцей тремтливий момент. Подобається просто сама концепція розірвати кришку від цього баняка. Власне, це базовий румунський суп, румунська чорба. Я ніколи в житті його не куштував, мені сильно цікаво. Здається, це просто суп, хоча він тут, бачите, так затейливо поданий. Отже, досить слів до діла. Подобається, як морквиночка спливає над білою поверхнею. Гарний контраст. Це смачно. Знаєте, напевно, якщо в борщ додати замість однієї ложки 10 ложок сметани, то це буде працювати якось так. Здається, що тут просто дуже-дуже сметанковий суп. Ну, прям дуже добре. Смачний, вершковий, кислий. Він, до речі, має бути взагалі на заквасці. Але тут, я так розумію, кислинка з'являється просто за рахунок сметани. Оскільки закваски тут немає. Що я можу сказати про цю страву? Чорба перекладається з румунського, знаєте як? Суп. І от по сприйняттю це саме він, це суп. Просто гарний, смачний суп. А ще я хочу вам сказати, що ми зараз знаходимося в закладі мера Чернівців. Це якийсь дуже відомий поважний заклад, і я зараз відчуваю себе через це бомондом. Отже, їмо чорбу, кайфуємо в закладі у мера. Слухай, ну так, суто візуально він прям красивий. Таке молочко з морковкою. Це відмінний суп. Ну реально. Я зараз насправді розпробував, і мені прям навіть не побоюсь цього словосполучення, дуже смачно. Дуже смачно на 4.
Слухай, ну мені точно смачніше, ніж просто смачно на 3. Що це означає? Що це 4. А ти як? Що ти скажеш? Ну, Ти це- 4 поставив би? Ні, Ти що ти робиш з тарілкою? Воно ж проліється зараз все. Нормально, обережно. Подивись, яка хрустка краса. Стривайте, стривайте. Дивіться. Бем. Крутон. Ну, багет, крутон. Стривай, стой, зупинись. Так, майже аварія, але ще ні. Давай, я тобі крутон румунський. Давай, бери. Маніфік? Супер. Маніфік. Маніфік, супер, крутон, чорба. Смачно, дуже. Будете в Чернівцях, зайдіть сюди, спробуйте. Це прикол. Це смачно. Друзі, це збір. Не перемикайте. Не перемикайте, будь ласка. Ми збираємо 400 тисяч для 72-ї бригади. Нагадаю, для тих, хто не знає, 72-га бригада імені Чорних Запорожців – легендарна білоцерковська бригада, яка захищала Київщину у 22-му році, а зараз воює на Донецькому напрямку. До речі, всім, хто закине 200 плюс гривень, точніше між усіма, ми розіграємо новенький iPhone. Збираємо на новий комплекс БПЛА, який має замінити DJI Mavic, бо вони стають все менш ефективними. Ціль – збільшити дальність та корисне навантаження. Як написали мені хлопці з 72-ї, для більш ефективної та ефектної роботи. Отже, долучайтеся, збираємо 400 тисяч, отримуйте iPhone. Let's go! Ми ще не закінчили Чернівцями, але вирішили взяти паузу, відпочити від міста і вирішили в село Васловівці, щоб приготувати капронову бабку. Ось ми і на місці. Боже, ти подивись. Привіт, маленький. Привіт. Привіт. Тут синьонок гарний, блін, просто подивись, як Просто. гарно. Балдеть. Диви, який п'єтик. Що це, пічечка? Пічка, да? І ще пес. Боже, це, звісно, просто неймовірно. Дивись, будемо сьогодні родникову водицю пити. Колодязь. Насправді нічого такого немає, да? Він же супер простий, але Він просто ідеальний якийсь. просто ось як Оцей виглядає. пасторальний сюжет виглядає, ніби його сьогодні для нас побудували, а тут живуть люди. Це Газдівка – буковинська хата, яку купили, тремтливо відреставрували, в якій оселилися подружжя Максим та Оленка. І тут настільки чудово: ошатний будинок, тераса, пічечка у дворі, місце для ватри, білизна сушиться поетично, гамаки висять, колодязь, плодові дерева, квіти, яблука місцеві лежать, альтанка, котик дивиться на нас крізь вікно. А тепер ходімо всередину. Просто подивіться, наскільки тут автентично і одночасно з цим стильно та вишукано. Який інтер'єр, які килими, які меблі, які випустовані деталі, яка пічка. Поки ми зачаровано сновигаємо по хаті, Максим пішов по яблука, щоб зварити нам компот. Як же це чудово виглядає. А якби ви відчували, як пахнуть ці яблука. Власне, Максим нарізав яблук, та і ви винес залишки ось в таку яму, наколов дров, розтопив піч, набрав джерельної води і поставив цю смакоту варитися. Дрова потріскують, яблука варяться, Максим додає цукор, накриває і хай покипить. А це Ліля, мама Оленки, і саме Ліля нам сьогодні буде готувати ось таку іконічну місцеву випічку із дивакуватою назвою «Капронова бабка». Ліля розтоплює грубку, запалює свічки і до справи. Для бабки нам знадобиться борошно, яйця, молоко, сода, сіль, оцет, кориця та олія. Спершу яйця. Розбили, перемішали, засипали цукор та корицю. Знову перемішали. Дуже запопадливо. Тепер сіль і соняшникова олія. І знову поєднуємо все з усім. Зараз молоко помішали, борошно помішали і решту молока також сюди. За цим перемішали оцет із водою і перемістили в каструлю. Змащуємо баняк вершковим маслом, заливаємо нашу суміш і в піч на 40 хвилин. Ну все, бабка готова, компот готовий і ми також готові. О, Дякую. дякую. Ти готовий? По-перше, я в неймовірному кайфу. Кайфу? Кафо. Я просто я тепер боюся наголос не там правильно сказати, неправильно. Буковина. Подивіться на цей стіл. Подивіться на бекграунд наш. Подивіться на весь цей сільський пейзаж. Це просто неймовірно. Ну, це я в шоці, наскільки тут гарно. Тут можна продовжувати постійно.
просто відчуйте пахощі цих яблук. Вони пахнуть не так, як яблука з супермаркету, а там таких пахощів немає. Вони настільки запашні. А це айва. Коли ви останній раз чули про айву? Я думаю, що в 90-х, коли ви викидували свій музичний центр айва. Я навіть не знаю, про що це. Капронова бабка. Давай подивимось Давай. на неї. Ух ти, вона карамелізувалася зверху. Це що, буковинські брауні? Схоже на те. Це схоже на якийсь марсіанський пейзаж. Дивись. Можна задавати дурні питання? Тільки такі й можна. Скажи, будь ласка, чому капронова? Дивись, по-перше, я не буковинець, ти маєш це розуміти. Отже, мої знання дещиця обмеження. Отже, що я чув? Що капронова – це про текстуру, але мається на увазі гумова. Не питай чому. Тобто текстура цієї бабки має бути чимось схожа на гуму. Але цю гуму колись на Буковині називали капроном. За що купив, за те продав. Ріж. Давай. Тебе задовільнило? Не дуже. Розповідь? Але це так. Вона м'якенька. Вона ж Бабка така капронова, така м'яка, така пухка. Так, зараз. Погляньте на це. До речі, тарілочки – це теж місцеве виробництво. Це Олена, господарка, робить там, в маленькому будиночку. Гончарна майстерня в неї. Майстерня Олени називається «Карбована». Обов'язково підпишіться. Просто подивіться на цю текстуру. Ну да. Да. Що Капронова. да? Капронова бабка. Так, Давай. а чекай, а ось це? Це ж компот. Я планую їм запивати бабку і тримаю його на потім. Боже, що можна їсти вже? Давай. Ти знаєш, це дуже знайомий смак. Він дійсно дуже знайомий. І що він тобі нагадує? А чорт його знає. Це якийсь дуже м'який, ніжний, повітряний, дійсно трошечки як котоновий, оксамитовий пиріжок, який мені точно знайомий, але звідки я не можу зрозуміти. Ти гарно сказав на початку, що тут є щось від брауні. Так, да, це брауні, так. Да. Можливо. А, ні, ну брауні більше. Там шоколад. Да. Ага. Тут немає шоколаду, тут насправді досить лаконічний набір продуктів, але цього достатньо для того, щоб зробити смакоту. Це реально смакота. Це прям супер десерт. На куліч, може, на щось. Слухай, мені воно взагалі за текстурою може навіть десь якусь мамалигу нагадують. Вибачте, я розумію, що це дивне порівняння, але воно от майже щось, що ми знаємо, і не туди, і не сюди, але дуже прикольно. Дуже смачно. Я потім пригадав, що ж вона мені нагадувала. Знаєте, такі бісквітні барні з ведмедиком. Ось на що вона мені була схожа. Я поспитався у дівчат топ-3 їхніх улюблених буковинських страв, і номер 1, власне, була бабка. Мене взагалі в ній вражає назва. Це по-перше. Капронова бабка – це просто смішне словосполучення. По-друге, якщо це для місцевих читміл, ну то... Ми вже тут? Ми вже тут, ми вже його пробуємо. їмо. Ми розуміємо, чому він читміл. Він насправді такий досить хардкорний. Тут і масло так добряче, і молока, і всього. Ну, і цукор, звісно. Да, і цукру, звісно. Але я думаю, що пару разів на місяць, Ні, це прям... як десерт, можна собі це дозволити, це дуже смачно. Маніфік. Який компот, боже мій. Ох, як же нам тут було добре. Хочеться просто від усієї душі подякувати цій прекрасній родині. А ще запропонувати вам підписатися на Газдівку в інсті. А ми рухаємось далі. Ми повертаємось до міста і маємо на меті показати вам ще саме буковинських спеціалітетів, а точніше коропа в кукурудзяному борошні, якого нам зготують в ресторані «Мілена».
Мілена то майже заміський заклад з великою банкетною залою, купою всіляких золотих вінзілей, парадних люстр і чи то сценою, чи то фотозоною. Коротше, тут явно проводять весілля і ювілеї. А ще, кажуть, готують відмінного коропа, і ось як вони це роблять. Тут всього 4 інгредієнти: короб, кукурудзяне борошно, сіль та перець. Все. Спочатку приправляємо коропа сіллю та перцем. Добряче обвалюємо в кукурудзяному борошні і смажимо в розпеченій олії, допоки він не набуде ось такого кольору. Все. Викладаємо на папір, а за цим подаємо. Риба, томати, розмарин і на стіл. Смачного. Дякую. Deep fried буковинський короб. Deep fried Kentucky fish. Все моє дитинство в Бердянську пройшло під грифом смаженої в олії риби. Там була камбала і бички, тут у нас короб. Боже, він просто надніжний. Дивись. Він як реально картопля фрі. Він зовні хрусткий, а всередині прям рибна пюрешка така. Be careful. Блін, ну це точно, якщо б KFC робила рибу, то вона б була приблизно такою. Я все дитинство їв рибу, яку смажили в пшеничному борошні в паніровці. Тут кукурудзяне борошно, і тобто просто по паніровці можна зрозуміти, в якому краї ти знаходишся. Тобто зрозуміло, що ми в горах українських. Скажи мені, яка твоя паніровка, я скажу тобі, хто ти. Скажи мені звідки, не кажучи про те звідки. Я тобі саламашки квецю. Що таке саламашка? Ну, це часник з олією, з зеленню. Я взагалі подумав, що це щось на кшталт саламура. Пам'ятаєш, ми в Бессарабії куштували саламур до юшки. Це була... Білкова. Так. Це теж був часник, зелень, перець, здається, гострий. І то, що олія Воно чи цікаво. юшка. Воно цікаво. Так, воно працює. Коротше, такий лайфхак. Якщо я не знаю, що говорити, я говорю, ну воно цікаво. Смачно. Мені подобається. Для мене риба смажена в паніровці – це комфорт-фуд. Я на цьому виріс. Ну, це І смачно. я готовий це продовжувати. Хоч щодня. Це смачно і це цікаво, якщо розумієте, про що я. А далі ми поговоримо про грецький вплив на кухню Буковини. Жартую, нема тут такого впливу. Але є овіяний легендами грецький заклад Акрополіс. Це місцевий грецький генделик, яким керує якась неймовірно колоритна родина, сильно дотична до Греції. Як саме дотична, я не знаю. Знаю тільки, що тут якось несамовито смачно, правильно, трушна грецька їжа. І от тільки що вийшли якісь два чувака, зайшли в такий прям супер-супер наворочений кубик, скажуть, тут так смачно, ми їдемо з іншого кінця міста для того, щоб тут поїсти. А так і не скажеш, тому що, ну, якось воно виглядає дуже сплюндровано, чи, не знаю, занехаяно. Ось так. Ходімо Перевіримо. Ось він, Акрополіс. Реально сімейна грецька таверна в Чернівцях. Фотки родини, прапори, пейзажі Санторіні та інших грецьких місць, білі стіни, сині ставні, якісь острови і бухти на плазмі і, звісно, відкрита кухня, на якій гарують власниця і шеф. Ріжуться і паніруються морепродукти, смажаться креветки, тушкується баранина, печінка та інше. А цей кальмар для нас. Ось так його викладають, змішують з диспенсерів лимонний фреш та оливкову олію, збивають це разом і поливають страву. А зараз ходімо за стіл. Просто подивіться на цей пір. Ну, це ж... Я просто в шоці. Ми з Антоном зараз в Чернівцях, а відчуття таке, що ми десь в Ерміоні на узбережжі Егейського моря. Михайло, розкажи, будь ласка, що в нас тут на столі? Найважливіше. Greek House Wine. Грецьке домашнє вино. Людина, яка свій час ходила на курс англійської мови. Друзі, перед нами моя улюблена грецька закуска тарама. Вона робиться з ікри, тріски, оливкової олії, часника. Це неймовірно смачно, я обожнюю її. Цацики. Всі знають цацики. Йогурт з ікрами. Це кальмари, темпурі, діп-фрайд з міксом лимона та оливкової олії. Це? Я взагалі замовив саганакі. Саганакі – це смажений сир. Ну, да. Але мені принесли не його. Мені принесли баклажани з бешамелем і фаршем. Я не знаю, як це називається.
А це, подивіться на справжній грецький салат. Він, до речі, тут коштує 400 гривень. Я завжди замовляю грецький салат, і це, мені здається, найдорожче. Ну, він виглядає на 400 гривень, вибач. Він, подивись, на скільки тут всього. І ти знаєш, який ти правильно грецький салат? Ну, мене, принаймні, так греки навчили. Товкати, м'ясо, да. так. Сир треба розтовкати. Давай зробимо це. Допоможи мені, бо я буду робити за годину. Бери ложку. Що вона у тебе є? Ні, немає. Зараз нам треба розтовкати повністю сир, потім перемішати. І тільки після цього ми будемо цю красу їсти. Та куди ти пішов? Почекай. Давай будемо їсти це так, щоб було по-справжньому смачно. А то з'їв помідор і робиш вигляд, що ти їш грецький салат. І в мене тут ще сет грецьких олівок, маслин і олівок. Мені насправді зараз дуже шкода команду. Тут всього 3 людини, купа замовлень, просто кожну секунду телефон, 10 саганайки, 10 Серйозно? восьминогів. Да. У них прям величезна кількість замовлень, вони популярні. Ми тільки що були свідками того, як власниця цього закладу протирала поли, тому що просто нема кому працювати. А після цього розраховувало нас, виносило замовлення, щось приймало. Ну тобто, Але- піца по повній але- програмі. Але Боже, яке холодне. Оце неочікуваний візит в Чернівцях. так, а це на хлібчик чи Угу. На хліб. Офігенно смачно, намазка закрив. Давай спробуємо кальмар. давай? Я думаю, що нема тут про що знову ж таки розповідати. Тут все смачно. Тут все свіже. Мені здається, що сир тут прямо з Греції. Якісь овочі теж можуть бути, до речі, з Греції, бо вони заморачуються. Олівки, як ви бачите, 100% з Греції. Ну, куток Греції в Чернівцях. І головне, зроблено все настільки крафтово, настільки з душею, настільки просто несамовите, з якоюсь дикою пристрастю. Мене це підкорило повністю. І це дійсно смачно. Насправді тут все видно навіть до того, як ти скуштував їжу. Просто кожен інгредієнт випестований. Люди роблять це от так, як треба робити подібний бізнес. 100% рекомендація приходьте в Акрополіс. Це просто неймовірно. До речі, перше, що ми почули про Акрополіс, це те, що його власниця дуже ексцентрична. Може сама вирішити, що ти будеш їсти, може послати під 3 чорти і таке інше. Власницю звати Ольга. Ми познайомилися, вона просто причудова і дуже пасіонарна людина, яка 30 років переважно мешкає у Греції. Її дід грек, діти в Греції, і от це одразу відчувається. І я вважаю, що це одна з найсмачніших локацій Чернівців, її треба берегти, а ще, якщо ви місцеві і шукаєте роботу в ресторані, постукайтесь до Ольги, бо їй сильно не вистачає команди на кухні, і в залі теж не вистачає. І вона самостійно виконує якусь нелюдську кількість задач. А на черзі у нас ресторан Роті. І це ротісері. Це якщо по-снопськи. А якщо спростити, то тут смажать курей гриль. Ось воно. Ресторан новенький, сяючий, затишний і таке інше. Але повернемось до його родзинки. Любі друзі, це Роті. І це вам не курий гриль на вокзалі. Цей девайс коштує більше, ніж 30 тисяч євро. Його сюди привезли прямо з Франції. І шеф вирушав разом із командою, разом із власниками стажуватися і навчатися на цій інфернальній машині працювати. Подивіться, все крутиться. Взагалі все. Без руху не знаходиться нічого, хіба що картопля. Але на цю картоплю стікає жир з курки, з циплят, і вона томиться в цьому жирі весь час і в спеціях. І, якщо чесно, виглядає це так, що хочеться просто напасти і почати їсти з цієї миски. Але давайте по черзі. Подивіться, паркетта італійська смажиться. Оце рулет свинячий, ребра. Подивіться на скоринку, подивіться на цей звабливий жир, який просто з усібіч тече. Кури, картопля, ананас, ще картопля рулечки. Ну, виглядає це, якщо чесно, просто несамовито. І гляньте на цей дизайн.
У мене зараз таке відчуття, що я в автосалоні стою біля нової моделі Rolls-Royce. Як же тут цих курчат готують? Ось в такого півника шеф Едік засипає суміш з купи спецій, кладе тім'ян, листя шавлії, лимон і зав'язує ниткою. За цим настромлює курча на довжезний шампур і відправляє грилюватися. Все. А як буде готово, то півників знімають, прибирають мотузок та вилучають все зайве зсередини. А це незрівнянна картопля. Її прямо з жиром забирають в пательню, поливають чесниковою олією, а півник складає їй компанію. Морква, чілі і все. Курочка міні-с потім. І велика курочка. Ти замовив 2 курки? Да, мені ще хочеться велику спробувати. Вони ж трошки різні. Різний откорм, розумієш, різний калібр, різний випас. Все, досить. Я взагалі трошки в афігі. Я трошки шокований, бо це насправді ж ентертеймент. Так. Це ж як ти приходиш в магазин якийсь там, де все оці механізми, все таки стоїш. А ти розумієш, що всі ці механізми, вони націлені тільки на одне, щоб у тебе Жарить. була дуже смачна. Жарить. Жарить. Слухай, да, я тільки хотів спитати, що ти більше за все Я хочу хочеш спробувати? картоплю. Я теж. Я хочу картоплю. Я теж хочу картоплю. З часником, господи. Скільки вона томилася в ароматному, соковитому, приправленому курячому жирі. Мать. Скільки вона чекала. Боже, кістки просто вириваються, вискакують з м'яса. Дивіться. Оп. І вона залишилася в мене в роті. Я думаю, що тут буде зайвим щось коментувати. Да, це навіть якесь трошки знущання коментувати це. Що, на нашу? Ви знаєте цей смак, ви знаєте цей хрумкіт, ви розумієте кожен його відтінок, просто знаєте, що тут все на дуже високому рівні. Ця технологія не просто так вигадана, казано, коли у Франції м'яке смачної їжі. Подивіться на цю шкориночку. Слухай, просто прикольно, що в Чернівцях знайшлися пасіонарні люди, які цю чудо-машину привезли сюди, налагодили цей бізнес. Мені здається, що кури-гриль це звучить, не занадто комерційно. Ну от рівно до того моменту, поки ці кури-грилі не вписані в якусь ефектну естетичну концепцію. Як тільки сюди додали фундамент французького, як тільки ці кури-гриль почали смажитися не на девайсі за 300 баксів, а на девайсі за 30 тисяч баксів, одразу якось ти відчув, що це преміальні лакшері мега-естетик кури-гриль. І це, працює. Тобто, насправді, одні і ті самі базові речі, про які розказано трошки по-різному, і на які подивилися під різним кутом, можуть працювати абсолютно на різному рівні. Це дуже смачна курка. Дуже смачна картопля. Ми радимо цей запит? Та, звісно, ми радимо. Слухай, погодься, от в такому інтер'єрі набагато приємніше їсти, ніж там куру-гриль десь на вокзалі. 100%. Якщо душа бажає кури-гриль, то роті. Краще ж їсти її так, ніж їсти її якось ще. Ну що, всі курки скуштовані, і ми їдемо за 70 кілометрів в буковинське село Лопушна, щоб скуштувати маїну. Ось воно, село Лопушна. Подивіться, які тут чудові гори, і руді осінні ліси, і руді кури тут ще носяться. А ще тут живе Кіра Ставчанська, співавторка неймовірної книги «Смаки Буковини», яку я щиро раджу придбати всім, хто цікавиться їжею України. І сьогодні Кіра приготує нам ось таку страву. Це маїна. І робиться вона з листкового тіста, курки та свинини, яйця, цибулі, чесника, чилі перцю, пасти та солі. Отже, чистимо часник і вичавлюємо фарш. Розбиваємо яйце, солимо, додаємо суміш спецій і перемішуємо. А ще нарізаємо гострі чилі і також закидаємо в фарш. Ось на цій печі ми будемо готувати. Вона вже розтоплена, тому ставимо воду, закидаємо макарони, накриваємо кришкою і варимо. Тепер смажимо на олії фарш до ось такого стану і за цим переходимо до тіста. Припорошуємо наше листкове тісто борошном з однієї та іншої сторони і розкатуємо. Поки ми то робили, вже й макарони зварилися. Зливаємо воду на подвір'я і вертаємось на кухню.
До речі, після першої фази приготування фарш і макарони мають охолонути. Рухаємось далі, і в готовий фарш ми знову вбиваємо яйце і мішаємо. А ще одне яйце ми розбиваємо, мішаємо і переливаємо в пасту. Тепер можна викладати на тісто наш фарш, а зверху на нього макарони. Виклали і завертаємо як буріто або великий млинець. Перекладаємо на деко і гарно змащуємо яйцем. Все, відправляємо запікатись в піч. Вуаля, вже готово. Ходімо за стіл. Ти знаєш, що це? Маїна? А ти знаєш, що це за страва, чия вона? Єврейська? Єврейська. Ти Я куштував? єврейську страву за вірсту чую. Ну то давай розрізай. Давай. Тут насправді в метрі стоїть Кіра, яка готувала все це. Мені навіть трошечки лячно. Да. Макарошки? Подивіться на Так, це. це що? Це пиріг з макаронами по-флотськи? Чи що? Ну, схоже на це, так. Да. Ти мені можеш, як єврей, По-єврейськи. розповісти? Слухай, я гадки не маю, що це таке. Насправді. Ні ж, нормально, ти себе шматок відрізав. Любиш макарони? Да. А фарш любиш? Да. А хлібом любиш заїдати? Да. А тут, бачиш, не треба зайвих рухів, все в хліб запхав. Я думаю, що Лачин в цілому був би просто щасливий, коли побачив цю страву. Він же головний любитель макарон. Це, мені здається, універсальна страва, яку можна взяти з собою кудись в дорогу. А куди покласти? В пакет. Ого, оригінально. Слухай, ти гарно сказав на кухні, що це таке, це буковинське буріто. Угу. Можна скорочено буріто. Бубуріто. Да. Букаріто. Може нам час зупинитися? Смачно. Мені подобається. Я люблю макарони, люблю фарш, люблю хліб, люблю от таку запечену скоринку. Проста їжа, без випендрежу. Смачно. А на природі так взагалі. Під дощечком. Зверніть увагу. Дощ іде, ми нікуди не йдемо, тому що нам класно, смачно і дуже затишно. Така вона Буковина, така вона Маїна. Чекай, Михайло. У нас ще є оцей диво-кисель. Просто подивіться на це. Тобто нам дало завдання оприділити, що це за мелкодисперсні частиці. Ну, мені здається, що це ж шматочки полуниці, ні? Я гадки не маю, що це. Але я прямо відчуваю, що це суперкорисно. Тому що кисель, він взагалі суперкорисний. Він обволакує стінки твого шлунку, і після цього хоч цвяхи. Ну, це булгур якийсь. Не знаю, булгур, манка, кисель з булгура. Ставлю на булгур. Що це? Те, що Буковина без цього жити не може, це Кукурудзя? крупа. Серйозно? Так. Це напій з кукурудзяною крупою. Уявіть собі. І це наш перший напій з кукурудзяною крупою. Ми вже все їли з кукурудзяною крупою. Реально все. Тепер вип'ємо ж її. Після Кіри ми вирушили в гості до Магдалини та Галі по дуже-дуже особливі налисники, яких, напевно, ви ще ніколи не бачили. Прекрасною особливістю буковинського села є те, що у нас тут все натуральне. І що навіть по воду для тіста ми йдемо не в магазин. Відро, криниця, джерельна вода. Не факт, що це хвіртка, але шибко. Набрали води і пішли по свіжі яйця. Ось курятник, ось кури, а ось яйця. А це наш сьогоднішній станок – піч українська дров'яна. Трохи підкидаємо дров і поїхали. Нам знадобляться сир, мак, сметана, борошно, кориця, сіль, цукор, ванільний цукор, вершкове масло, олія, консервовані вишні та молоко. Спершу розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор і міксуємо дещиця. Тепер сіль, ще збиваємо, молоко, знов збиваємо і потроху підсипаємо борошно, міксуючи після кожної порції. Ось така консистенція нам потрібна. Трохи олії наостанок і ходімо до печі. Тут ми робимо налисники в звичний нам всім спосіб.
Ось такі вони чудові, погляньте. А зараз зробимо начинку. Сир, сметана, цукор, кориця і мішаємо. Далі розрізаємо млинець навпіл, в одну половину викладаємо сирну начинку і робимо тонку трубочку, а в іншу половину загортаємо консервовані вишні. Є ще й третій вид, в нього ми поміщаємо начинку з маку. Тепер поставимо в піч вершкове масло, щоб воно ось так розтопилося. Дивіться, що тепер. Мастимо млинець маслом і складаємо прямо в нього пірамідою наші 3 трубочки з різними начинками. А потім завертаємо все це в один млинцевий рулет. І так по колу, поки не опрацюємо всі налисники. Зараз зробимо крем, сметана, цукор і міксер. Все. Викладаємо наш рулет гарнесенько і щільно. Вкриваємо солодким сметанковим соусом і ще й натираємо шоколадом. Готово. Гарсон Антон. Лес, наліснікос, кон, трес, начинос. Дякую bardzo. Що робити будемо? Нальємо чай з місцевих трав з додаванням. Я такий, до речі, перший раз бачу, щоб додавали листя вишні. Я тільки хотів пожартувати, що ця місцева трава називається вишня. Це мене випередив. Ну, це прям супер духмяний чай. Так. Хочеш, щоб я перший спробував? Давай. Ні, ну це супер вишукано, насправді. Прям багатий смак, дуже сильно. Слухай, знаєш що? Якщо так от, типу, закрити очі і закрий очі. Ти впевнений, Та що закрий очі. ми готові це показувати людям? Закрий очі. І от просто їж і не думаєш, що це налісники. Це ж реально якийсь такий десерт, а? Ну прям... Як торт. Прям який, дуже, да. дуже смачний торт. Багатошаровий. Угу. Ну і прикольно, що я знаю про млинці з вишнями, знаю про млинці з сиром, знаю про млинці з маком. Але те, що їх тут зробили 3 в одному, Це таке ж комбо. Да. потрійне задоволення. Насправді я ж не люблю сир. Творог. Да, я І пам'ятаю. я переживав трошечки, що чи зможе кайф від вишні та маку компенсувати моє незадоволення від сиру. Блін, це компенсувало повністю. Насправді він додав ще текстури такої приємної і оцієї кисломолочності, і воно разом прямо ідеально працює. А взагалі, а якщо ви любите і те, і перше, і друге, і третє, ну це потрійний кайф. Питання, чи можна таке спробувати десь умовних Чернівцях? Чи потрібно за цим їхати кудись? Я думаю, що одна з цілей нашої програми, щоб ті автентичні страви, рецепти яких ми показуємо, приготування яких ми деталізуємо, з'являлися і в ресторанах, і ви експериментували з ними вдома. Тому це ж офігенна ідея для млинців. Спробуйте і подумайте про Буковину. А поки ми насолоджувались чудовою їжею, на Буковину спустилися сутінки, і ми поквапились закінчити вечір у файному чернівецькому барі. Ось він. Теплий, темний, затишний, досить велелюдний і просто з купою мистецтва. Отже, ми вирішили, що по нашій добрій традиції потрібно закінчувати в якомусь гарному місцевому барі. І сюрприз, тут є такий бар. Перед нами молодий овечий сир в сухарях панко, в паніровці. Пам'ятаєте, що таке буц? Ми вам показували і розповідали про нього в Карпатах на полонині. А зараз... Друже, який сир? Ми в барі. Перед нами коктейлі. Да почекай, які коктейлі. Сир. Дивись. Просто гляньте на цей буц. Боже мій. Слухайте, ну це ж як сирні палички, тільки там зазвичай моцарелла, а сюди запхали справжній буковинський буц. Угу. Блін, ну це офігенно. Я спробую. Давай. Спробуйте. Він дуже класний. Він трохи кисленький, молодий. І ця кислотність, вона відрізняє його від солодкої моцарелли. Цікаво спробувати його з соусом. З томатним соусом взагалі розрив. Тут є
місцеві коктейлі, які робляться з додаванням. По-перше, вони робляться з місцевого алкоголю. Це якісь наливки місцеві. А по-друге, з додаванням ароматизаторів на основі вафлі Ортек. Не ароматизаторів, тут є вафля Артек, тут є попкорн, тут є молоко, тут є горілка на полуниці і щось там ще є. І молоко це привозить фермер Микола. Чуваки їздять до фермера Миколи, беруть у нього молоко. І знаєш, як називається цей коктейль? Фермер Микола. Микола. Але тут ще марочка з хвильовим, з віршами хвильового. А, серйозно? Бо я думав, що це Назарій. Ні. Ні? У тебе коктейль Микола. У мене коктейль Назарій. На честь Яремчука, і він з Іриською. Я не знаю, як пов'язаний Яремчук з Іриською, але Яремчук точно пов'язаний з Буковиною. У мене з Ірисочкою. Я начебто в потязі Укрзалізниці зараз. Правда? Ти випив вафлю Артек? Він на смак такий, як і Ну реально, спробуй. спробуй. А у мене кисломолочна іриска. А якщо іриску з кефіром змішати, з алкоголем якимось. Боже, який прикол. Рідкий вафлі Артек – це прям дивовижа. Так, а тут отака штука. Вірш хвильового. І мені сказали, що це їстівна марка. Знаєш, чому це називається їстівною маркою? З'їж її. Вау, сильна марка. Що ти скажеш по Буковині? Мені дуже сильно сподобалось. По-перше, мені дуже сподобалося Чернівці. Велике серденько чернівцям. Неймовірна архітектура. Відчуття таке, що ти телепортнувся кудись дуже далеко. По-друге, неймовірна природа. Ми поподорожували, такі гори, такі пагорби, такі ліси, прям вау. По-третє, оцей хитрий мікс з української, єврейської, молдавської, румунських традицій, які дуже класно проявлені в їжі. Слухайте, ну він смачний. Вкотре ми переконалися, що в нас дуже різноманітна країна, і досліджувати, не продосліджувати. А укотре ми переконалися? У 11 раз? Чи 12-й епізод зараз, чи 13-й, я вже не пам'ятаю, але збилися трохи. переконуємося. І судячи з цього, продовжимо переконуватися. Досліджуйте Україну.